Навчально-реабілітаційний центр для дітей та молоді з інвалідністю будують у Кременці. За словами голови громадської організації «Зоря надії» Алли Андрушчук, зводять центр відповідно до європейських стандартів. Два ліфти, жодних порогів, широкі коридори, пристосовані для дітей з інвалідністю, туалети та ванні кімнати. Буде головний вхід, тут буде інклюзивний такий, дітки з візочками заїжджають. Це у нас буде ліфт, коли нам буде потрібно добратися до харчоблоку вниз або на другий-третій поверх. Це у нас буде така можливість. У нас є два ліфта, буде один більший, другий менший. Це у нас буде таке фойє, реєстрація. Тут буде теж ще одна так кімнатка. Ну і там буде в нас з тої сторони ще один пандус, такий великий, щоб ухил був такий нормальний, можна було заїхати. По цьому коридору везде будуть також такі ручки, де діти або люди можуть триматися. Ну і душові кабінки будуть створені теж для того, щоб тут можна було приїхати з коляскою. Допомагають будувати навчально-реабілітаційний центр меценати, каже Алла Андрушчук. Наразі ми шукаємо кошти для життєдіяльності цього центру. Це дуже і дуже важливо. Тому що в нашому регіоні нема жодного центру реабілітації. Самі Тернополі є. А тут у нас 70 кілометрів до Тернополя, і дітки з інвалідністю не можуть їздити туди на реабілітацію, на навчання щоденно. У Кременецькій громаді є 800 дітей, які потребують реабілітації, каже Алла Андрушчук. Жінка розповіла, які послуги надаватимуть у реабілітаційному центрі. Буде дитячий садочок для діток з інвалідністю, буде школа, перші такі молодші класи, буде соціалізація і буде одночасно реабілітація. Тут буде клас, в якому будуть дітки навчатися, один і другий, в якому будуть навчатися дітки і отримати одночасно реабілітація за одну годину, соціалізація і навчання. Реабілітаційну допомогу планують надавати також військовим з інвалідністю. Зараз займаються з відвідувачами реабілітаційного центру в іншому приміщенні. Це одне із занять учительки-реабілітологині Наталі Саган з хлопчиком Артемом. Чому букви? У такому плані працюємо помаленьку, дивлячись в залежності від дитини. Він в нас не говорить, хлопчик. Він такий, є такі звуки, видає, от, але щоб мови в нього ще немає. Але показувати він показує. Тобто, якщо вже вивчили щось, він показує. 5 років відвідує реабілітаційний центр Сергій Табачук. Я ще прислуговую в церкві і дзвоню на дзвонах, і займаюся спортом. Дуже люблю на музичних інструментах грати. Зведення центру відбувається за підтримки Європейського Союзу в рамках програми транскордонного співробітництва з польським містом Замость, каже керівник проєкту «Кордони рівних можливостей» Володимир Василевський. Ми реалізуємо проєкт першої черги, яка передбачає з 1600 квадратних метрів, які приблизно має зараз загальна будівля збудована, взаємо в експлуатацію найближчим часом 425. І, власне, проєкт підтриманий Єврокомісією по програмі транскордонного співробітництва на 750 тисяч євро. Також нам наша облрада, обласна адміністрація допомогла оплатити кошти проєктної організації в межах 600 тисяч гривень у 2020 році. І вже перші тендери відбулися в 2021 році. Ми на серпень місяць ми реально почали вже роботи на ділянці. Цей проєкт унікальний для України, каже Володимир Василевський. Нам в якості одного з компонентів проєкту передають права інтелектуальної власності на першу в Україні методику, 3 в 1 вона називається, які наші партнери з міста Замість, товариство асоціації осіб з інвалідністю «Крок за кроком». Вони розробили, адаптували її до українських умов згідно наших чинних стандартів, і ми будемо навчально-реабілітаційний центр. Тобто ми залишаємо експертизу тут, і ми будемо передавати і реплікувати набутий досвід, і теоретичний, і практичний, вже на інші регіони України. Тарас Бурак, Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.